Під час свого недавнього візиту до Угорщини папа Римський Франциск зробив гучну заяву про те, що він задіяний у публічну таємну місію з пошуку миру в Україні. Це викликало бурхливу реакцію. За даними CNN, на жаль, не названі чиновники, близькі до української влади, сказали, що їм про цю місію нічого не відомо. Публічно так само навіть російська влада прореагувала, що вони нічого не знають про цю місію. Зараз ми спробуємо дізнатися більше у Вісвальдаса Кульбокаса, єпископа і апостольського нунція в Україні, простіше кажучи, посол Ватикану в Україні. Ваша екселенція, вітаю. Доброго дня і Христос воскресе, пане Вадим, і глядачі. Воістину воскрес. Ваша екселенція, заява папи тут сколихнула Україну, тому що це звучало якось незвично. Начебто є якась таємна місія, про яку в Україні офіційно ніхто нічого не знає. І це нагадує розмову про Україну без України. Можете пояснити детальніше, якщо це таємна місія, в чому вона полягає? Хотілося б знати. Я теж думаю, що я не маю всіх деталей про те, що говорив папа, але... Те, що я знаю, хочу поділити з вами. Тут, коли йде така війна, така агресія Росії, ми всі знаємо, що і перемовини, і дипломатичні місії, вони виглядають в людському сенсі неможливими. Тому що як розмовляти з Кремлем сьогодні, як досягнути справедливого миру? Це неможливо. Але... Це такий великий нюанс, тому що якщо ми згадуємо лютий, березень місяць минулого року, чи могли ми сподіватися, що Київщина буде звільнена, що Харківщина буде звільнена, частина Херсонської області, то тут вже і ЗСУ, вони дають приклад нам, що треба сподіватися, теж тоді, коли в людському сенсі і ми думаємо про неможливі речі. Тим більше папа. І папа, коли всі кажуть, що це неможливо почати дипломатичну місію, щоб зупинити цю війну, і папа він продовжує. Тому що він знає, що з молитвою, якщо Господь підтримує, все можливо. То це головний аспект. Потім, коли папа говорить про ініціативу, це не означає, що така ініціатива вже йде в реалізацію. Тому що ми всі знаємо, що для того, щоб реалізувати таку місію, треба спочатку чітко розмовляти з Україною, з владою, з людьми, щоб розуміти, якими... словами, якими термінами, якою термінологією, як розмовляти з Кремлем, з Росією. Тому ми всі бачимо, і коли читали відповідь і від української влади, і від російської влади, що така ініціатива, вона не досягла такого кроку, щоб вона була в реалізації. Але у папи Франциска, це не означає, що така місія не йде, тому що вже пошук, вже аналіз, вже підготування, вже намагання таку місію провести, для нього це вже ініціатива. Потім ми не знаємо, чи вона буде реалізована, чи ні. Цього ми не знаємо. Але коли папа Франциск говорить про це, коли я, як посол, чую, я знаю, що це теж заклик папи, щоб віруючі люди, вони молились, тому що у папи є така ініціатива, молились, щоб знайти шляхи для реалізації такої ініціативи. Ваша екселенція, але тут в Україні часто складається враження, що Ватикан у нашій війні намагається посісти якраз таку нейтральну позицію і бути максимально нейтральним в оцінках, щоб бути зручним переговорником і для Росії, і для України. І Ватикан звинувачують якраз в Україні часто в тому, що він не відділяє тут агресора від жертви, а старається якраз тримати оцей нейтралітет. Я вам дуже вдячний за це питання.
І то, що я хотів би сказати, що тут в час такої війни нема можливості розмовляти про нейтральність. Тому що яка тут буде нейтральність, коли гинуть люди, і діти, і всі, коли є агресор, чіткий агресор Росії, коли Україна захищає життя, захищає свободу, захищає все, що має. Тому тут не йдеться про нейтральність. Нейтральність, вона неможлива. Тут йдеться тільки про намагання Папи Франциска і Святого Престолу не піти політичним шляхом. Тому що це церква, це Святий Престол. Тому йдеться про моральну підтримку, не підтримку, а співчуття і співпрацю з Україною. І потім такий пошук шляхів, щоб бути можливим посередником. І теж з Росії, яка є агресором. Тому має на увазі ці такі можливості. Ми чітко розуміємо, що Папа Франциск, він не може розмовляти про Росію такими ж словами, як звичайні країни, щоб мати таку можливість посередництва. Це завдання церкви, не тільки католицької церкви, це завдання православних церков і єврейських громад, і мусульманських громад. Це завдання церкви завжди залишати мости, можливості діалогу. Дякую за ці роз'яснення, Ваша Екселенція, і за те, що знайшли можливість вийти до нас в ефір. Вісвальда Скульбокас, архієпископ і апостольський нунцій в Україні, був в нашому ефірі.